Дякую, Петро. Напередодні бюджетний комітет парламенту погодив виділення 1,5 мільярда гривень на будівництво водогонів у регіони, які залежали від Каховського водосховища. Більше про видатки на подолання наслідків російського теракту на Каховський ГЕС обговоримо із народною депутаткою України, головою комітету з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, добрий ранок. Доброго ранку. Чи є станом на зараз оціночна сума збитків від руйнування Каховської ГЕС? На жаль, немає загальної оцінки збитків. Світовий банк пообіцяв зробити експрес-оцінку загальну, які збитки понесла Україна, тому що зрозуміло, що це комплексне питання. По-перше, є інфраструктурні збитки, тобто фактично вартість побудови нової гідроелектростанції. Вона оцінюється від 1 до 3 мільярдів доларів. Це може бути... Тобто вартість побудови може сягнути 100 мільярдів гривень. Це величезна сума, якої в державному бюджеті наразі немає. І тут ми будемо шукати безперечну підтримку зовні. Крім того, є збитки, які були нанесені людям, тобто їхньому житлу і майну. Велика кількість домогосподарств і будинків були затоплені. Ви бачили всі відео, коли цілий будинок пливе по вулиці, на жаль. І це також є кошти, які ми плануємо компенсовувати українцям і які є прямими збитками. Є також непрямі збитки, тобто втрати, які Україна понесе внаслідок руйнування Каховської ГЕС та осушення водосховища чи зниження води у водосховищі, тому що велика кількість сільськогосподарських угідь, вона зрошувалася з Каховського водосховища і фактично близько 1,5 мільярда доларів ми можемо як країна втратити від той від недостачі урожаю. Тобто на тих землях, які більше не будуть зрошуватися з Каховського водосховища, вирощувалося близько 4 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції. І є ймовірність, за оцінками Міністерства аграрної політики, що це стане неможливим. І це недоотримана вигода, яку втратять наші фермери, відповідно, яку втратить економіка. Ну, ті 1,5 мільярда гривень, які вже виділили на водогони, це такі екстрені заходи, так, те, що треба робити просто зараз, нічого не чекаючи. Але в бюджеті, якщо на щось гроші виділяють, значить звідкись їх забирають. Оці 1,5 мільярда, звідки їх взяли? Це фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Там було близько 62 мільярдів гривень, в тому числі від конфіскації майна російських державних банків. Ви пам'ятаєте, в минулому році ми націоналізували українську дочку Сбербанку та дочку Внешэкономбанку і забрали кошти, які в них були на рахунках. Частково також Національний банк перерахував кошти до фонду ліквідації. Загалом 62 мільярди гривень, з яких ми виплачуємо кошти на різні програми, в тому числі компенсації, наприклад, програма «Євідновлення» на дрібні ремонти, і другий етап є відновлення, в якому будуть відновлювати житло, яке було зруйноване. Все це виплачується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Крім того, близько 1 мільярда гривень уряд виділив з резервного фонду для забезпечення питною водою 4 областей, тому що будівництво магістральних водогонів – це термінова справа, але воно триватиме близько 2 років. Тобто нам потрібно забезпечувати водою людей вже зараз. Які ще найближчим часом можуть бути бюджетні видатки саме на ліквідацію наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС? Вчора президент, ви знаєте, перебував на Херсонщині. Він доручив розробити програму компенсації збитків, які отримали українці внаслідок підтоплення або повного затоплення їхніх домівок, а також збитки, які зазнав бізнес, і видатки на релокацію бізнесу з районів, які були затоплені і стали непридатними для роботи. Тому ми очікуємо, що ще значна сума буде виділятися на ці потреби. А як взагалі себе зараз бюджет почуває? Наскільки він вправно виконується?
Бюджет виконується, і ситуація залишається складною, але можна говорити про те, що все краще, ніж ми очікували. Тобто, якщо дивитись, наприклад, на дефіцит за 5 місяців, то він склав близько 11 мільярдів доларів. Тоді, коли ми планували, що він складе 15 мільярдів за 5 місяців. Тобто ситуація є трохи кращою, ніж планувалося, але потрібно розуміти, що це все одно колосальні суми для українського бюджету, і ми фактично їх покриваємо з коштів міжнародних партнерів. Тобто Європейський Союз, наприклад, за перші 5 місяців вже надав 7,5 мільярди євро допомоги, а Сполучені Штати надали 6 мільярдів доларів. Безпрецедентні суми, які український бюджет ніколи не бачив до повномасштабного вторгнення, але це ті речі, які нам допомагають мати стабільну бюджетну ситуацію, з усіма виплатами, які забезпечують з державного бюджету. Що стосується фонду ліквідації, то там залишається 55 мільярдів гривень, які ми можемо використовувати на негайні потреби відбудови та компенсації бізнесам і громадянам, які зазнали значних втрат внаслідок, в тому числі, руйнування Каховської ГЕС. Тобто, якщо підсумовувати, ситуація тяжка, але контрольована. Дякую дуже. Контрольована. Так. Дякую дуже за те, що були з нами. Це Роксолана Підласа, очільниця Комітету парламенту з питань бюджету. Зараз робимо